Христос Воскрес! Ви думаєте, що все знаєте про Великдень? Абсолютно все. Кошик, крашенки. І обов'язково паска з білою глазурю. А що якщо скажу вам, що оця біла глазур – це імперська звичка, яка стерла нашу справжню традицію? Що українська писанка – це зашифрований дохристиянський код, за який в СРСР могли відправити до Сибіру. І що запорізькі козаки на Великдень замість церковних дзвонів стріляли бойовими снарядами з гармат. Сьогодні ми зірвемо всі декорації, це не просто релігійне свято, це код нації, які намагалися зламати століттями від царських указів до радянських КДБ. Ви на каналі Контури історії, і сьогодні ми повертаємо своє. Дивіться до кінця, бо таку історію Великодня вам у школі точно ще не розказували. Мене звати Назар, я є автором цього каналу. Підпишіться на нього, поставте вподобайку даному відео і після перегляду даного етеру обов'язково залишіть свою думку в коментарі. Мені цікаво почитати, познайомитися з вами. Ну і це краще, якісніше буде просувати україномовний контент. Почнемо з того, що зламає шаблон багатьом. Ми святкували Великдень задовго до того, як князь Володимир охрестив Русь у 988 році. Вдумайтесь в саму назву – Великдень, тобто Великий день. Це не про церковний календар, це про астрономію. Це свято весняного рівнодення, день, коли світловий час доби нарешті стає довшим за ніч. Наші предки-язичники цей саме, власне кажучи, час вітали Бога Сонця Дажбога та Бога весняного Сонця Ярила. Вони святкували перемогу життя над смертю, тепла над лютим холодом, власне кажучи, зими, яка вже завершилась. Коли на наші землі прийшло християнство, візантійські священники зіткнулися з величезною проблемою. Українці категорично відмовлялися забувати свої стародавні традиції. Здавалося б, чому це? Ти не можеш просто прийти і заборонити людям радіти сонцю. Що зробила церква? Вона пішла на геніальний історичний компроміс, синкретизм. Вона буквально наклала свято Воскресіння Христа на стародавнє Воскресіння природи. Сонце замінили на Сина Божого, але атрибутика залишилася нашою незмінною. А тепер найважливіше – яйце. Більшість людей сьогодні плутають крашенки та писанки. Крашенка – це просто варене яйце, пофарбоване в один єдиний монолітний колір. Найчастіше в цибулині, якщо ми говоримо за природній окрас. Його роблять буквально, щоб з'їсти. А от писанка – забудьте про те, що це просто красивий декор до святкового столу. Справжня писанка робиться виключно на сирому яйці і її ніколи не їдять. Писанка – це дохристиянський магічний інструмент, це найдавніша у світі флешка, на якій наші предки записували програму на наступний рік. Кожна лінія, кожна крапка мала чітке призначення і наносилися вони розтопленим бджолиним воском за допомогою спеціального інструменту писачка. Давайте розшифруємо цей код. Наприклад, безкінечник або меандр – це хвиляста лінія по всьому яйцю, це не просто для краси, це пастка для злих духів. Вважалося, що демон, який хоче нашкодити вашій родині, потрапить у цю лінію і буде вічно блукати по колу, бо вона не має ні початку, ні свого кінця. Дерево життя або вазон – це пряма модель Всесвіту. Коріння – це наші мертві предки, які тримають рід. Стовбур – це ми, живі, а гілки та квіти – це діти, які ще мають народитися. Гребельки – це заклик до неба дати дощ для хорошого врожаю. А ось восьмикутна зірка, яку часто називають ружею – це прямий символ Бога Сонця. І якщо якийсь скептик у коментарях напише вам, що це вигадки сучасних етнографів, ось вам залізобетонний історичний факт. Під час розкопок у Києві та на Волині та у Звенигороді археологи знаходять керамічні писанки часів Русі, це 11-12 століття. Вони збереглися до наших днів. І знаєте, що найцікавіше? Всередині вони були порожніми. Туди клали маленьку глиняну кульку, тобто це було своєрідне сакральне брязкальце, яке своїм шумом відганяло нечисту силу від житла наших предків. Українська писанка – це задокументований артефакт нашої державності, якому понад 1000 років. І наостанок цього блоку – гаївки.
Ті самі українські народні співи, які ви сьогодні можете почути біля церков. Спочатку гаївки не мали жодного відношення до церкви. Це були магічні ритуальні танці та співи на місцях поховань. Так само, власне кажучи, на цвинтарях. Наші предки вірили, що тупаючи ногами по землі та співаючи спеціальні пісні, вони буквально будять землю від зимової сплячки і закликають душі померлих родичів допомогти живим виростити новий врожай. Це була магія, яка з часом перетворилася на нашу всім відому християнську традицію. Перемотуємо час вперед. Епоха козацтва з дикого степу на Запорізьку Січ. Для козаків Великдень був не просто якимось там звичайним пересічним святом. Це був абсолютний апогей всього року. Але святкували вони його так, що сучасні священники просто втратили б дар мови від цього шоку. Уявіть собі ніч перед Великоднем на Січі. Тисячі озброєних, загартованих у боях чоловіків стоять біля дерев'яної церкви. Абсолютна тиша. І рівно опівночі, коли священник вперше виголошує «Христос Воскрес», замість звичного для нас передзвону починається справжнє пекло. Сотні козацьких гармат і тисячі мушкетів одночасно давали бойовий залп у небо. Як писав видатний історик Дмитро Яворницький, від цього гуркоту буквально здригалася земля і ходили ходором води Дніпра. Навіщо вони це робили? Це був не просто святковий салют. Козаки вірили, що гучний громоподібний вибух розриває невидимі кайдани смерті. Вони буквально, так би мовити, розстрілювали нечисту силу. До того ж, це була чітка військова демонстрація для турків та татар. Ми живі, ми не розслабилися, ми озброєні і готові до бою навіть у наше найбільше свято. Але справжній культурний вибух стався трошки пізніше, у часи Гетьманщини. За часів гетьмана Івана Мазепи український Великдень набуває розмаху епохи бароко. Це час еліти, свято стає неймовірно візуально багатим. І саме тоді наша українська Пасха стає високою, величною архітектурною формою з тіста. І тут ми підходимо до найголовнішого міфу, до того, як у нас вкрали наш культурний код. Подивіться на оцю випічку з білою цукровою глазур'ю та кольоровою посипкою. Більшість із вас сьогодні покладе її в кошик. Ви знаєте, це не є якась там українська традиція, це російський куліч. Історична, справжня українська Пасха ніколи не поливалася солодкою білою мастикою. Наші прабабусі прикрашали Пасху виключно тістом. З нього ліпили хрести, шишки, пташок жайворонків і ті самі магічні безкінечники, що й на писанках. Чому так? Тому що Пасха символізувала те саме дохристиянське дерево життя. Вона мала дихати, так би мовити, показувати свою золотисту скоринку, вона була живою. А оця біла цукрова шапка – це пізніша імперська міщанська мода 19 століття. Вона прийшла до нас з російських міст. Глазурю було простіше і швидше залити випічку, приховавши якісь певні недоліки тіста. Це була спроба імперії уніфікувати все живе, і щоб, скажімо так, і в Рязані, і в Полтаві їли одне й те саме. Ми несвідомо продовжуємо пекти російський куліч, називаючи його Паскою. І це ще один доказ нашої унікальності. Обливаний понеділок. Ви думаєте, це просто сучасна хуліганська забава підлітків там з відрами? Ні. Це абсолютно архаїчний, магічний обряд весняного очищення водою. Вода змивала хвороби і закликала дощ на посіви. Російська православна церква цього обряду просто не мала і категорично його ненавиділа, називаючи малоросійським дикунством та бісовщиною. Вони намагалися його заборонити сотні разів, але ми його зберегли. Ми зберегли те, що імперія хотіла стерти з нашої пам'яті. А ви думаєте, що Російська імперія просто мовчки спостерігала за тим, як ми стріляємо з гармат на Великдень і печемо свої унікальні паски? Ні. Петербург дуже швидко зрозумів одну просту, але смертельно небезпечну для них річ. Поки українці співають свої гаївки, пишуть свої магічні писанки і моляться у своїх архітектурно інакших церквах, вони залишаються окремою нацією. Їх неможливо перетворити на слухняних малоросів. Тому імперія запускає жорстку системну культурну зачистку, і головним інструментом цієї зачистки стає не армія, а Російська православна церква сучасного московського патріархату.
Всі знають про Валуївський циркуляр чи Евський указ, які забороняли українську мову в 19 столітті. Але мало хто говорить, що церковну цензуру з синодального періоду, яка почалася значно раніше. Ще буквально у 1720 році Петро І видає указ, який категорично забороняє друкувати в Києво-Печерській лаврі будь-які богослужбові книги українською мовою. Тільки так, як у Москві. З українських храмів масово під страхом арешту священиків вилучають наші унікальні стародруки. Імперія буквально стирала нашу пам'ять, починаючи з вівтаря. Але їм було мало змінити текст. Вони вирішили змінити сам вигляд нашого неба. У 19 столітті російський імператор Микола І видає укази про так звані типові проєкти церков. Що це означало на практиці? Будувати храми у нашому унікальному вільному стилі козацького бароку суворо заборонялося. Українські церкви з їхніми витонченими, грушоподібними куполами здавалися Петербургу занадто європейськими, занадто незалежними. Нам силоміць по всіх селах і містечках почали насаджувати стандартний імперський архітектурний стиль. Оці характерні російські золотоверхні цибулини та кокошники. Імперія маркувала нашу територію своїми кокошниками. Імперія боролася навіть із тим, як ми дихаємо і як ми співаємо. Наш унікальний український церковний пастерний спів – це розкішне, емоційне багатоголосся, від якого буквально мурашки йшли по шкірі. Примусово замінювали на строгий, суворий, каземний петербурзький хор. Мета цієї машини була абсолютно чіткою – зробити так, щоб на Великдень від Києва до самого Сибіру все звучало, виглядало і пахло абсолютно однаково. Повна, тотальна уніфікація. Але вони прорахувалися, вони могли купити єпископів, могли контролювати міста і друкарні, але вони не змогли зламати українське село. Село стало справжньою неприступною фортецею нашого спротиву. Жінки таємно ховали старовинні українські ікони від російських попів. Бабусі за зачиненими дверима пошепки передавали внучкам рецепти натуральних фарбників і прадавні візерунки писанок. Виготовлення писанки перетворилося з магічного ритуалу на акт тихого, але абсолютного незламного дисидентства. Імперія могла знести купол з церкви, але не могла проконтролювати кожну буквально глиняну українську хату. Саме ці прості селяни зберегли для нас Великдень таким, який він мав бути. Зберегли, щоб передати цю естафету найжорстокішому поколінню українців у 20 столітті. Тим, хто зустрічав Воскресіння Христове зі зброєю в руках у сирих Криївках. У 20 столітті імперія змінила свій колір з імперського білого на криваво-червоний. Більшовики вирішили не бавитися в цензуру. Вони вирішили фізично стерти Великдень з пам'яті. Радянська влада розуміла, людина, яка вірить у щось вище за партію, є небезпечною, тому Великдень оголосили поза законом. Замість нього людям намагалися нав'язати штучне свято Дня солідарності трудящих. Або влаштували показові комуністичні суботники саме у Великодню неділю. Навколо вцілілих церков чергували загони КДБ та міліції, а комсомольці зі спеціальними пов'язками буквально виловлювали молодь, записуючи прізвища тих, хто прийшов освятити кошик. За шматок паски можна було вилетіти з університету або втратити роботу. Але поки в містах ховали люди крашенки під рушниками, у лісах Західної України відбувалося щось неймовірне. Уявіть собі Криївку, 1940-ві роки. Сирий, темний, тісний бункер глибоко під землею. Навколо нишпорять загони НКВС, а всередині озброєні молоді хлопці та дівчата з Української повстанської армії святкують Великдень. Вони не мали пишних кошиків. Часто їхня паска – це був просто черствий шматок хліба, переданий зв'язковими із села, і кілька звичайних варених яєць. Але саме в УПА Великдень остаточно перетворився з релігійного обряду на жорсткий політичний маніфест. Їх створював геніальний художник-графік Ніл Хасевич та його учні. Ці листівки вирізали на дереві, друкували в підпільних друкарнях просто під землею і таємно поширювали по селах. На цих листівках замість класичних ангелів біля порожнього Христового гробу стояли повстанці з автоматами. А головне гасло, яке було на кожній листівці, звучало так: «Христос воскрес! Воскресне Україна!».
Для вояків УПА Воскресіння Христа було абсолютною беззаперечною гарантією того, що їхня боротьба не марна і що нація, яку розіп'яла імперія, обов'язково відродиться. Але найстрашніший і водночас найвеличніший іспит український Великдень склав за тисячі кілометрів звідси. Сибір, Колима, Воркута, Норильськ, табори ГУЛАГу, куди радянська влада тисячами зганяла українську інтелігенцію, священиків та селян, умови, в яких люди мали б втратити людську подобу, як святкували Великдень, коли ти раб у концтаборі. Спогади дисидентів розривають буквально серце. Українські в'язні тижнями відщипували від своєї мізерної табірної пайки чорного хліба маленькі крихти. Вони ховали їх, сушили, а в ніч перед Великоднем ліпили з цього м'якуша малесенькі хрестики. Замість паски в них був цей самий чорний глевський хліб, а замість писанок, якщо комусь вдавалося дістати звичайне варене яйце, жінки малювали на ньому тризуб або хрест з паленим сірником, вугіллям, соком змерзлих ягід, або навіть власною кров'ю з власне роздряпаних рук. Вдумайтесь в це. Виснажені, голодні, замерзлі люди, яких імперія намагалася перетворити на табірний пил, малювали тризуб вугіллям на шкарлупі. Це вже не мало жодного відношення до їжі. Це був акт найвищої духовної непокори. Вони казали своїм наглядачам: ви можете забрати нашу свободу, ви можете зламати наші тіла, але ви ніколи не зламаєте наш дух. Ми українці, сьогодні свято життя, і ми все ще досі тут. Історія має властивість робити повне коло. Сьогодні ми святкуємо Великдень під звуки сирен та вибухів. І раптом усе те, про що ми щойно говорили, перестало бути просто сторінками з підручника історії. Це знову стало нашою реальністю. Ті самі траншеї замість криївок, той самий одвічний ворог і ті самі непохитні сенси. Сьогодні ми дивимося на це свято буквально очима воїна. Подивіться на ці кадри з фронту. Українські захисники святять паски на капотах пікапів і на ящиках від боєприпасів. Замість козацьких гармат на Січі сьогодні наша артилерія відправляє окупантам свої смертоносні крашанки з написами вольфрамом по сталі «Христос Воскрес». Замість традиційних писанок наші волонтери та військові розписують відстріляні тубуси, гільзи від снарядів та каски. Це наші сучасні залізні писанки, і вони виконують ту саму магічну функцію, що й тисячі років тому. Захищають наш дім від абсолютно реальних, а не міфічних злих духів. Весь цей час від хрещення Росії через козацьке повстання, через синодальні заборони імперії, через Криївки УПА і бараки ГУЛАГу українці боролися за право пекти свій власний хліб і співати свої пісні. Тому наступного разу, коли ви будете збирати великодній кошик, згадайте про це. Пасха – це не просто здоба супермаркету під білою імперською глазур'ю, це наше дерево життя. Писанка – це не наклейка з магазину, це наш тисячолітній код, а сам Великдень – це не лише про релігію. Це наш духовний бронежилет, це свято, яке буквально зшите з нашої історії, нашою кров'ю та нашої незламної волі до життя. Вони хотіли нас стерти, але ми воскресаємо знову і знову. Напишіть у коментарях, які великодні традиції збереглися у вашій родині. Чи знаєте ви, як пекли паски ваші там прабабусі? Мені дійсно цікаво це почитати. Якщо це відео зламало ваші якісь певні стереотипи, і ви дізналися щось нове, тисніть вподобайку, відправляйте його друзям і підписуйтесь на канал. З вами були Контури історії. Знайте своє, бережіть своє і пам'ятайте, Христос Воскрес, Воскресне Україна, слава ЗСУ, слава Україні!